Привіт! У цьому відео я розкажу, як зробити ось такі сережки Конго. Виконувати їх буду в техніці мозаїка. Якщо ви знаєте цю техніку плетіння, то вам буде трохи легше все зрозуміти. Процес створення цих сережок виявився досить нелегким. Стало відомо багато нюансів, про які я навіть і не здогадувалась. Але, незважаючи на це, результат мені дуже подобається. Перейду до матеріалів. Нитки для бісероплетіння. В мене це нитки Міюкі, колір підбираю під бісер. Це нейлонові нитки, вони дуже міцні і з ними дуже комфортно працювати. Голка для бісероплетіння. В мене ось така звичайна, маленька і тоненька. І ножиці. Сережки. В мене це ось такі швензи-кільця. Діаметр я обрала 3 см. Матеріал – нержавіюча сталь або медична сталь. Мої поради щодо вибору швенз. Для оплетення сережок бісером краще підійдуть саме ось такі два варіанти. Замок розташований зверху. При відкриванні кільце не змінює форму, воно залишається нерухомим, тому ідеально підходить. А ось такі кільця не раджу використовувати для оплетення бісером. Коли ми оплітаємо, ми дуже сильно стягуємо бісер. А в цих сережках замок якраз влаштований так, що посередині кільце розкривається. Тим самим оплетена частина завжди буде в напрузі при відкриванні сережок. Я буду використовувати японський бісер циліндричної форми Miyuki Delica 11 розміру. Він буде в мене знаходитись всередині швензи. На екрані виведу назву і номер бісеру. Також в описі під відео я залишу посилання, де я купувала цей бісер. І круглий бісер Miyuki, також 11 розміру, але ззовні. А тепер більш детально розкажу, на що треба звертати увагу при виборі бісера. Перше. Щоб поплести сережки, потрібно, щоб бісер був різного розміру, від маленького до великого. Наприклад, серединка Miyuki 11 розміру, а ззовні 10 розміру. Друге. Можна використовувати бісер різної форми та навіть одного розміру. На прикладі ось цих сережок покажу. Серединка в мене циліндричний бісер, а ззовні круглий, і це все 11 розмір. Третє. При виборі бісеру треба враховувати вид бісеру, колір, чи є металізоване покриття, і це все може вплинути на результат. Ось я зробила декілька поєднань бісеру. Серединку всюди я зробила циліндричним бісером 11 розміру. Ось тут ззовні я обрала звичайний бісер білого кольору. Ось тут матовий чорний, а ось тут такий графітовий круглий, можливо теж з якимось покриттям. І не дивлячись на те, що розмір одинаковий 11, а результат одразу видно, що різний. На сайті я знайшла інформацію, що розмір круглого бісеру 11 розміру може відрізнятися на 1 мм. І на сайті вказано, що це може залежати від технології виробництва. Четверте. Можна міксувати бісер різних фірм. Треба тільки розуміти, що у різних фірм своя розмірна сітка, і розміри можуть відрізнятися. Беру нитки і відмотую потрібну мені довжину. Скажу чесно, відмотую я так досить багато, приблизно 150-160 см із запасом. Далі беру голку і надягаю її на один кінець нитки. Для зручності на один кінець нитки нанизую одну бісерину. І голкою проходжусь неї 2-3 рази. Вона буде таким собі стопором для інших бісерин. Можете так само не робити. Я так роблю, бо я звикла, мені так зручно. Єдине, що скажу, іноді буває її складно зняти, і доведеться витратити час для того, щоб її зняти.
Кількість бісеру обов'язково повинна бути парна. А для того, щоб зрозуміти, скільки всього потрібно бісеру використати, треба буде постійно притуляти нитку з бісером до швенци із внутрішньої сторони. Це важливо, саме із внутрішньої. Я вам не можу сказати, яку саме кількість бісеру брати, бо у вас швенци можуть бути іншої довжини і вам знадобиться більше бісеру або менше. Починаю з найменшого бісеру. Нанизую бісер і, так як казала, він в мене буде саме із внутрішньої сторони сережки. Я нарахувала 48 бісерин, хоча там можна було і 50. Як я вже і казала, плести буду в техніці мозаїчне плетіння. Беру нитку з бісером, зручно вкладаю в руку і починаю плести. Плести буду зверху вниз. Беру одну бісерину, заводжу голку у другу, пропускаючи першу, і повільно затягую. Ось що повинно вийти. Одна бісерина посунула іншу і вони стали в одну лінію. Так само роблю до кінця. Нанизую одну бісерину на голку і через одну протягую. Коли зробила другий ряд, перевертаю плетіння так, щоб знову плести зверху вниз. Беру одну бісерину і заводжу голку у виступаючу. Повільно затягую. Далі вже буде легше, бо одразу буде видно, куди повинна стати бісерина. Таким чином я проплітаю 4 ряди. Повинен вийти ось такий малюнок. Іноді я по ньому і орієнтуюсь. Коли середина вже зроблена, беру інший бісер круглий. Спочатку плету праву сторону, а потім буду переходити на іншу. Все так само беру одну бісерину, заводжу голку у виступаючу і затягую. Через декілька рядів плетіння почне вигинатись у різні сторони, і це нормально, так і повинно бути. Навпаки, якщо плетіння буде ідеально рівним, то плетіння не вигнеться і не вдасться оплести сережку. Коли зробила перший ряд круглим бісером і дійшла до низу, перевертаю плетіння таким чином, щоб нитка з голкою була зверху, і знов плету зверху вниз. Все так само, як і робила циліндричним бісером. Ще такий момент. В мене бувало таке, що стопорна бісерина трішки попускалась, і в цьому місці плетіння послаблювалось. Тож, за цим треба слідкувати і своєчасно підтягувати бісерину. Зробила вже 4 ряди з однієї сторони, і тепер потрібно перейти на іншу сторону. Ось я закінчила і буду переходити таким чином. Буду проходити через бісерини, щоб опинитися
на цій крайній бісерині. Важливий момент. Перейти вийде тільки тоді, якщо я буду на тій стороні, де в мене знаходиться вільний край ось цієї нитки. Бо якщо з іншої сторони, ряди просто не зійдуться. Спочатку заводжу голку в бісерину, яка знаходиться поряд зліва. Потім у бісерину, яка знаходиться по діагоналі нижче зліва. Далі, у бісерину, яка знаходиться поряд зліва, тут треба добре затягнути, щоб нитку потім не було видно. І залишилось вивести голку по діагоналі вверх. Тепер можна продовжувати плести іншу сторону. Перед тим, як закінчувати, надягаю на швенцу і перевіряю, чи все в мене сходиться, чи ще додати ряди. Якщо на одній стороні в мене 4 ряди, то на іншій повинно бути на один ряд більше або на один менше. Вільні кінці ниток повинні бути по різні сторони. Або я ще орієнтуюсь по бісеринам. З обох сторін крайні бісерини повинні бути на різних рівнях, щоб при з'єднанні вони сходились, мов пазл. На цьому етапі я одразу ховаю ту нитку, на якій знаходиться стопорна бісерина. Знімаю бісерину, це буває нелегко, трошки допомагаю собі голкою, піддіваю на бісерині нитку і по одній витягую. Далі, коли я все зробила, я ховаю нитку між бісеринами. На відео я детально показую, як я це роблю. Десь всередині я роблю ще вузлик, далі ховаю, допоки мене все не влаштує. Мене вже все влаштовує, плетіння вже набуло правильної форми, тож надягаю її на швензу. Потрібно тепер об'єднати дві сторони між собою. Беру голку і вільний кінець нитки. І по черзі вдіваю спочатку на протилежному боці бісерину, а потім знов на іншому, як шнурівка. По черзі у виступаючі бісерини. В процесі трішки підтягую нитку. І так буду робити до кінця. Обов'язково слідкуйте, щоб саме у виступаючі бісерини ви протягували. Бо в процесі в мене було таке, що я одну пропустила і одразу помітила, що щось пішло не так.
Все добре затягую і майже все готово. Залишилось тільки сховати нитку. Так само ховаю у бісерини. Спочатку у бісерину поряд, яка знаходиться справа, протягую нитку, щоб зімкнути повністю плетіння. Ось тут я показую. А далі по іншим бісеринам роблю десь вузлик, ховаю і так далі, поки мене все не влаштує. Перед тим, як показати вже готовий результат, хочу поділитись із вами своїм спостереженням. Не дивлячись на те, що плетіння досить щільне, туге, при відкритті застібки плетіння ковзає вперед та назад. Це була досить така неприємна несподіванка. Якщо такого плану швенца, то це не катастрофа. А ось тут можуть виникнути проблеми. Якщо тримати міцно знизу і відкривати, то такої проблеми наче не виникає. Або якщо застібка не дуже туга, і саме з цієї сторони відкривати, то теж плетіння наче стоїть на місці. Тож, якщо ви з таким стикались, розкажіть, як ви вирішували цю проблему. Бо рішення поки що я не знайшла, окрім того, що може при зборці прикраси на швенці промазати деякі місця клеєм, або, не знаю, зі шприца трохи видавити клей на кінці плетіння з обох боків. А ось і готовий результат. Після стількох спроб та помилок в мене нарешті все вийшло. Маю трохи вагу, але не критично, як на мене. Якщо захочете повторити, бажаю вам успіхів і сподіваюся, що моє відео було для вас корисним та цікавим. Не забудьте залишити свій коментар та лайк. До нових творчих зустрічей!